таке хаотичне розселення, бо це колись був хутір від Великого Кучерова. І сюди, пани володіли цією землею, і дітей, які не дуже їм допомагали, або такі були трохи не від господарки, вони їх відправляли сюди. Бо тут нічого не треба було робити, тут дуже неродюча земля, і вони, тут собі селились. Ну, є таке відчуття, ніби, що тут, хоча це близько до міста, і це дуже дивно, але тут все одно залишається концентрована Буковина. А ще дуже цікаво, що тут немає румуномовних. Я навіть дивилася якісь... Та були трішки зараз. Трішки, але я дивилась перепис, там, щось 1,5%. Це загалом мало. Я ж тобі казав, що Снячів – це колиска української Буковини. Я чомусь так відчув для себе, бо мені це найближче. Це буквально за декілька років хто це зробив? Ніхто, це саме по собі, тут ніхто не живе. Через це постійно сиріють стіни і воно потрошки відвалюється. І зазвичай, щоб завалити таку хату, треба багато грошей. Витратити, щоб прийшли люди, завалили її. Того люди, які володіють цим участком, скоріше всього, чекають просто, поки хата сама завалиться. Тому що це дешевше, ніж завалювати її через когось наймати. А звернутися навіть в той же музей під закритим небом, щоб вони собі вивезли хату. Та їм не треба це. Це ж теж треба поставити на кошти залучити. Тим більше, що тут є приватні власники. Це не то. Але цій хаті лишилось ще буквально декілька років. І все. Виходить, що оці всі дошки, вони були покриті глиною, і вона з часом просто відпадає від них. І виходить, що це у нас можливість побачити каркас. Я вам казала, що так і буде. Що я знаю дорогу, це значить, що просто це... через кущі, через непонятно що. Вау! Там все подвір'я в підсніжниках. Не знаю, думаю, що донедавна ще хтось жив. Але різниця, оцей крюк високо, а той аж там внизу. Як так вийшло? Бо вона завалилась на один бік. Вона на горбі, це раз. Вікна дуже низько. Але вона наскільки сіла, що воно просто пішло під землю. Ой, там всередині вона дуже закинута. Все в паутині, всередині. Угу. Вона тут давно ніхто не був. Але дивись, тут горить, є світло. Підключено все. І теж на даху драниця. Дивись, яка там гарна вішалка. Бачиш, на стіні довга. Вішак довгий на стіні. А там, так? Так. А він файний. Файний, я ж кажу. Такий вирізблений. Ми йдемо низом. Так, пішли ту хату наступну. Ще файніше. Ой, вільно. Знаєш. Ти зіпсував їй обід. Там щось пише! Розкрийте. А що пише? Маруся. Маруся! Вау! Дуже красивий. Маруся робила. Це Маруся. Або Марусі, так. Да. То тут жила Маруся? Ці. Сорочка? Так, диви, гниє повністю. Вже мокра. Капець. Вже зогнила майже. Треба витягнути її зараз, відфотографувати, щоб цей зібрався. І що за скільки часу кольори абсолютно, не зітліли. Красиві. Вона прям пахне грибами, ця сорочка. Тут буквально сліди цього злочину. Драниця і шифер, чи що це, я не знаю, що це. Драниця, металочерепиця. Та двері красиві дуже. Так, красиві двері. Навіть те, що вона в дровах, знаєш, це таке. Не стоїть, не пустує, використовують її як склад. Добрий день! Пам'ятаєте нас, ми якось до вас приходили. А ми хотіли з вами поговорити, щоб ви нам щось розказали, владне. Можна? А вам там є стільці на всіх нас? Ну, давайте я достягну. Я дотягну, ви йдіть сюди, я зараз дотягну.
це. Та, йдіть сюди заради цього. Воно дуже зліняло, бо тому що то в'їло, я вже не знала, де класти. Що. А той розслоїть, той теж. Да, зараз чекайте. Цей май сюди я потягну, а той отакої косану. Так. А то ваші кептарі, так? Да. А хто робив їх? Десь замовляли чи самі? Ну, то були люди такі, що робили, то колись дуже, а колись все робили, і сорочки шили, то хто що скупував? На весілля кептар шили. Ні, взагалі лише на весілля. То ходили, я була дівчина, ходила на данець, то ми ходили всі в горботках. То ви в цьому ходили на данець, так? Да. А де данець був? Весілля, танці робили так десь на толоці. Ага. То було якесь свято, робили як Ну, все? то було так, неділями лише. Ага, ага. Лише неділями, да. Ну, храм робили, то вже там сходилося дуже багато народу. У нас от там у Турлук йти, та там на толоці то було, вся толока була в людях. Тепер коли думаю, Боже, як було. Мені вже 87 років, я вже не пам'ятаю того, але то було інакше, тепер все інакше. О, привіт. Дивіться, яке було колись. Це тут я, тут перша сестра, дві двоюродні сестри. А це у Кучурові, да? Оце? Да, Біля хреста того кам'яного. Кучурові. Да. А це моя сестра, а тут є її подружки. А де такі горбатки ваші? З такими всякими То вже квітами? понівечилося все, так як сказали, що то не треба, того не треба. А я все тримаю, то є у людей, що такі нічого давного нема. Ну то різне вам А я люблю то тримати. Ця скорця була у хаті у мене там. Тепер вони зробили там євро, то вже не кладуть. Але я кажу, винеси мені на двір їх, бо вони тут довго сидять, потім милі їсти. А вам на що того? Я кажу, ну як на що? Ну, а воно великі гроші коштує. А так його збавити, наприклад, я люблю, поки я живу, а потім кажу, будете робити, що хотіте. То знаєте що, то чи моя мама віддавалася, то мамі давали придане. Так. От того, що ви казали, що вам воно нравиться. О, оце. 100 років вже моїй мамі не вона нема, ну так мало би бути. А воно ще є. Йому ще більше. Ну, Зараз буде Великдень, зараз скоро. А розкажіть, як тут колись робили гуцанки, хлопці. На кожному куті такі високі. І як ви а відки ви? Я з Сторожинця, але у мене тут є на Паланці друзі, і вони мені розповідали. То ви і за паланку знаєте, ну то я думаю, все? що ви дуже здалека. От дуже цікаво, як робили, що палили вогні, що дівки бігали, що хлопці пилили ті гуцанки, ви якось там май знаєте. Ну, бо то було так, якщо хтось з того кута хлопці зробили гуцанку, то хоча, ну як сказати, зробити на збит. А їм було завідно, що вони не зробили, а там приходять дівчата, там приходять хлопці. Ну і так воно було, навіть там данець робили, там гармошка приходила, грала, от таке було. Але скажіть для тих, хто не знає, що таке гуцанка, це як що це? Це качелі. Качелі. Да. То вони Велика качеля? високо? Ну, то великі, то там клали такі слупи забивали, там. Воно не то, що там сідали, вони так Стояли. трималися, і на ногах тут було такий столець робили, і так вони трималися, і так гусилися. І розкачували. Так, А розказували. робили сальтухи хлопці? А були і такі, Такі, що що, через да. валок йшли, да. Тут на горі цей валок, Та-та. по через валок, ну, було таке, дівчина пішла через валок, та й пішла на все життя. То казали, що то ще хлопець і дівчина ставали разом. Я чув Могли, таке. І так. разом, І типу, так було гойдалися, потрібно. якщо тримаються, то будуть прикупі все життя. Так, ну, я чув таке, що якщо не впадуть. Да. Було, видите, було все, але вже все не так.
Так жилося. А що, у вас так нема? Дякую дуже. Вам теж дякую. Все, вам щасливо, удачі. Вам теж щасливо, діти. Щоб, дай Боже, би всі такі були чемні діти, як ви. Дякую дуже. А хто тепер хоче старою говорити, чи старою там того. Всі, а ви посиділи, розказали, попитали. Дай Боже вам здоров'я. Дякую, вам теж. Так. І би Бог дав, щоб війна закінчилася, щоб було всім весело. Бо дуже тяжке життя тепер. Кілько народу вбито, кілько хатів повалених. Подивишся, і душа болить, і думаєш, як їм на душі. А зібратися і піти з дому, і не знаєш куди. Прошу Бога, аби Бог дав миру всім людям та й нам, і би все закінчилося, бо дуже страшно. А що страшно, що ми на нашій землі, і приходить нас вбивати, і він ще хоче, ще Зеленський йому дав землі. І там, де він хоче. То як ви думаєте, як це на душі? Це видіти, це перебувати. Це є страшне. Вийшла матьотка, не знайшла, вирвала. Коли село близько до міста, то так як ми були в попередніх хатах, хати все одно використовують якось. Там, типу, дрова складають для якихось господарських потреб. Типу, хати не лишаються так просто закинуті в таких ближніх до міста селах. Тут є, але я б не сказала, що їх так багато. Тобто тут буквально навіть по двору видно, що тут ще декілька років тому хтось був, прибиралось, щось робилось. Того, не знаю. Це, напевно, що більше з війною, повпливало, що, можливо, там хтось помер, виїхав, пішов на війну, і воно так залишається. Що воно покинуте через обставини, а не через вибір. І зараз такий тренд на те, щоб купувати хати в селах, що не знаю, чи треба переживати дуже сильно за них. Може, їх там пару років і їх всіх викуплять ще. Ця хата реально в класному стані. Криниця є. Ми були в нижній тут хаті і потім вирішили сюди піднятися, але ми якось не очікували, що тут буде розписана хата. Ми думали, просто якась стара хата. І ми дійшли сюди і такі просто з порогу такі, що це, що сон? Тому що до цього розписана Буковинська хата – це був якийсь міф. Вона була на фото, всі десь там пам'ятали, що були такі розписані хати, але кого не запитаєш, ніхто не пам'ятає людей, які розписували. Були люди, щоб була людина, яка сказала, от я ходила, розписувала хати, ні. І ні одної розписаної. І ми такі, це щось, це якась рідкість така, що прям нереально. Бо я уявляла собі його з фото інакше, абсолютно. Ці мілкі деталі, там докупа цих крапочок біля листячка, цього всього не було видно. І кольори. Чорно-білі фотки, ти такий, які там кольори, не ясно. Це єдина, яку я бачила. Офігеть. Тільки на фото. От на старих фото дуже багато в Снячеві розписаних, але їх не полишалось. Воно, до речі, досить таке гнучке. Алюміній якийсь? Так, мало би бути з бляхи, але я б сказала, що воно м'якше якесь. Мені цікаво, як вони це придумували. Такі, от тут ще буде дуже гарно. Таку зірочку. Знаєш? Чим вони надихались? Бо воно якесь мережево. Угу.
Щоб сніг не застоювався на цьому. На дереві, ну, взагалі, коли ще, якщо покривалося іншими матеріалами, то він швиденько собі падав вниз. О, це, до Теж речі, тому що ще- він важкий, якщо його Так. багато, він проламує. Він може це запросто проламати, дерево почне гнити, Окей. Та, загнивати. і того такий, типу, гострий кут. І це завжди дуже характерно для нашої місцевості, ну, взагалі для Західної України, що в нас стрімкі дахи. Там, якщо ближче йти туди вже до півдня, туди на схід, то там все менше цей ухил даху як Ого. стає. Цікаво. Здебільшого це зроблено для вентиляції горища, тому що тут ніяких таких великих скляних отворів, нічого немає, але щоб там нічого не запрівало. Я ще читала, що був податок на димар, і того дуже часто вони типу не робили димарі, а робили такий, типу, лайфхак, просто топили в хату в стелю і все. Тепле повітря виходило вже нагору і не застоювалось там. Ну і там прямо на цьому видно, що він такий темніший. Да? Ну, може, воно так від трошки як закоптилось. Може бути. І так від життя свого. Але цікаво, що у різних цих різні отвори. По я формі? пофоткала. Типу? Я зараз, коли ми пройшлися, 3 чи 4 різних сфоткала. Там були з сердечками, було просто круглі, перевернуті сердечка, здається, були. Ну, це такий, типу, елемент, що вони навіть тут вирішили, типу, що от має бути гарно. Так. Типу, не можна зробити просто провітрювання, треба, щоб було гарно. Воно якось називало ще, здається, подимне, чи щось таке, типу, податок на димар, подимне. Типу, що треба було платити за те, що ти виділяєш з димаря. СО2 і що там? Так, Типу, я чула за податок на вікна. так, ну це теж було. А це, ну, це, здається, вже коли була румунська влада. І це, до речі, перша прям покинута хата, яку ми тут зустріли. Що, типу, до неї довелось прям пробиратись, і що вона така явно вже ніхто про неї не піклується. Помітила в Снячеві, що у них іде ще така маленька прибудова збоку, типу, як літня кухня. Вона зовсім така малесенька, але хата, вона, типу, не просто, типу, 2 кімнати, да, і коридор по центру, а ще, типу, маленька прибудова збоку. І ще дуже високі самі дахи. Да, дахи дуже високі. Я поміряла взагалі, якщо висота поверху там 2-2,5 метри, то дах десь разом від землі до цього під 6 метрів. Ого. Що там виходить другий поверх, ну, горище, туди дуже добре все для складу поміщалося. Але, ну, типу, а якщо з точки зору, типу, логіки архітектурної, для чого такі великі? Напевно, щоб зберігати щось, або щоб не було великих тепловтрат. Наприклад, низька стеля, ти натопив хату, тобі тепло. Якщо була б вища стеля, то в тебе все тепло йде вгору, і тоді тобі прохолодніше. А тут як пічки є розвалені, є в когось вже такі стаціонарні, гарні, хто собі поклав, вони більше для того, щоб зберігати тепло. Це цікаве явище, типу, що у нас це не хочуть зберігати. Оце я дуже часто чую від них, що вони кажуть, я хочу, мене це все старе вже, типу, мені не треба, я хочу все нове. Типу, все нове, це типу, все класне. Вікна металопластикові, покрито, що це таке, не знаю, металочерепиця. Металочерепиця і сайдинг. І вони на це кажуть, що йой, так гарно зробили хату, ну супер, тепер виглядає вже нормально. А під низом пліснявіє. Так, ну вона не дихає нічого абсолютно. Але, ну, типу, не знаю, щось, коли у людей залишається така хата, як вона була спочатку, вони щось дуже часто цього соромляться і кажуть, що ой, та немає грошей, обкласти сайдингом, типу. Ой, гей, весно, гей, красно, що ж ти нам вонісла? Я его вонісла, три користі радості. Три користі радості, я на користь пастушу. Ти тут хотів би жити? Чого? Ну, мені дуже це, по-перше, близьке, тому що я сам зі Сторожинця. І в мене ніколи не було такого спадку чи чогось такого. Я лише це спостерігав у чужих людей.
І я ніде не бачив такої насиченості, такої великої кількості всього, як тут. А хата на хаті, якісь люди такі з якимось таким старим розумом. І я відчув дуже сильно якісь спогади, ніби з дитинства. Дуже такий вайб сильний. Так. І дуже тут полюбив це все. Ну, насправді тут ще село, в якому дуже багато простору. І це дуже класно, що воно розселене хуторами. І немає щільного такого заселення. І через це тут якось легше, напевно, що. Тут дуже приємно. Тут чиста земля, по-перше. Тут немає ні в кого бур'янів. Угу. Дуже багато ставів. Тиша. Маланка гарна. І люд дуже такий простий і приємний. Так, це правда. Сьогодні взагалі не було жодної людини, яка би якось не так нас зустріла, чи ще щось, типу, всі дуже привітні. І готові, типу, щось. Добрий вечір. Підтвердження. Ну так, як ця жінка розказувала, що все красиве раніше було. Що треба було, щоб все було красиве, і хвіртка, і там. Але люди тут не дуже щось. по-багатому жили, насправді, якщо Ні. подивитися раніше, але якось пробували це все робити. І я думаю, це через те, що вони жили просто на дуже гарній землі. Це дуже легке пояснення. Серйозно? Цікаво. Ну, типу, бо мені здається, що це якраз через те, що ти сказав, що жили бідно, і ніби як могли, так і прикрашали своє життя. Да? Але Там, чому вони це прикрашали? бо Бо люди красиві душою. ну так, але вони ніби могли бачити цю красу от в таких звичайних речах, як вона розказувала, що вона там килим з квітами повісити, і от їй вже радісно від цього. Так, ці пані Марії. Так. Я люблю Сіснячів, тому що тут мені завжди якісь такі бабуськи попадаються, дуже добрі і дуже якісь такі спраглі до життя. Не знаю, що вони такі прям хочуть жити, хочуть щось Як тут важко бачити. по цих горбах ходити, чи не хотіти жити. Мені цікаво, я люблю Снячів за те, що тут я найбільше бачу концентрацію бабів з тайстрами, які просто йдуть у Чернівці, їдуть звідси з тайстрами, якісь переберні такі, ті ратузи. Ті, ну так, знаєш, убрання, яке змальовую у своїх ескізах. Загалом цікаво, як це відбувалось. Типу, один зробив паркан з виноградиками, другий побачив такі о. Але тут більші самі виноградинки, там вони набагато менші. Ширший цей Мгм. малюнок, і вони типу по два. Але ці бджоли. Такой дід. Понизу, тому буде дорога. Вийдете біля ставу і піднімаєтеся Ага, вперед. можна так, добре. Оцей починається там ліс, отий. Ага, Берете вправо, там дорожка є. Ага. І через... добре, дякуємо. Боже, помагай. Дякую. Крутите інтернети тут. Так. Якраз в Снячеві зможуть наш випуск подивитися. О, клас. Тільки треба. Це вважалась неродюча земля. Ну, чисто логічно, чого вона неродюча, скоріше всього, через те, що тут болотяниста місцевість. Та й того так багато ставів, напевно, що. Є багато цієї води. Але реально, мені здається, що тут у кожного свій став. А ми з подругами ми приїхали, знаєте, досліджуємо Буковину. І хотіли питатися, може, у вас збереглися старі фотографії показати. Де ваша бабуся, дідусь, або мама, тато. А ви звідси чи ні? Я не є вічу. Коломлина, калина, коломлина,
зранку вони всі в вишитих сорочках і всі, типу, в строї. По-любому були чорно-білі. Це вони дотягнуті, не знаю, в якомусь фотошопі ці кольори. Ну, у мене, в принципі, у прабабусі, прадідуся теж. От воно таке на синьому фоні, вони там зроблені кольорові. Артемонт. Вау. 1878-1938. Давно він жив і давно помер. Це віконечко таке. Гратоване. Але тут на цьому стежечка закінчується. А можна запитатися? А шукаємо якісь, знаєте, старі фотографії, у кого Це є. все в нас забрали. А немає, де Забрали вже? ваша мама, тато, То фотографії? не всього було, ми коли з хату розбивали, і туди якраз прийшли, і вони забрали. Що їм було треба, вони все забрали. Так, я, А ви місцева, ви Снячева? я не снячив, я Не. з Тисвіти. А ви шукаєте таке? Ну, бо тут було, бо були якісь 2-3 роки, то ви були мали, що оцей. Угу. Ну. Розумію. Ну, добре Ну, тоді. тут можете, я нічого не кажу, але тут навіть можна не шукати. Вони забрали, що у кого було. Ми таке вже тут пару разів бачили і чули, що приходили ті, хто скуповують старовинні речі, фотографії, то вони прямо приходять до людей і викуповують у них або забирають. Ну, ми були якось у одної бабусі тут, то вона з нас сміялась, що типу, ой, то це вже давним-давно до вас все викупили, все забрали, нічого немає. Іван образився. Боже, я не вірю, диви на це. Дуже, боже, вау! На небі місяць, на небі ясний, на небі місяць голубой, моє серденько все добре знає. Це ж дуже схожі на ті, що ми бачили, просто інші мотиви. І це хтось на виробництві там робив такий вазончик, там робив таку пташку, там таку. Люди такі, ні, ну ми хочемо, нам треба з пташками, з квіточками. Ну, зараз більше ставів є. Бо зараз запустили рибу, таке, кожен собі хоче мати все своє. А раніше не так багато було. Ні, раніше такі були якісь ставки, малі, невеликі, то тепер вже. Бо я у 60-х, 70-х роках робила в сільській раді. Ага. А потім так життя склалося. А чи є такі килими, чи це всі? Це всі куски? Це все більше. Ага. Дуже файний кусок. Ну, це такий давній-придавній. Мабуть, свекра, тато. Ого, Ну, це теж, дуже давно, дуже. як старі люди казали, гатин-татин. Якщо я таке слово скажу, я не знаю, чи ви знаєте, що воно означає. Гатен-татен? Да, гатин-татин. А що це? Давні-придавні. Ага, що типу, за ще... Да, Да. кажуть, за царапенька, коли була земля тонка. А нам ще таке розповідали, що перед Великоднем ставили гойдалку колись, гуцанку. Але, Пам'ятаєте таке, так? да. І... Ходили, каталися на ті гойди. В суботу вечором, перед Паскою робили, ну то, як, ну відки то дерево брати, це ж треба було, ну, крепкі дерева, ну, там, чи балки брати. То вже мужики такі, кажуть, газди давали, чи в лісі рубали, та й потім складали то все. Робили гусенку там, як, ну, як качелі колись були дерев'яні, а, ну, в місті. Ну, тепер залізні роблять, а то таке, та й
там сідали собі на той стілець та й каталися, і йшли через верх. Отак. ага. Або- Сонечко. Да, сон. А були такі, я пам'ятаю, була така гусенка, отак. Ого. Отак було, да. От ми про це читали, але нам всі казали, що більше така, як... Більше таку робили, Ага. а така це дуже рідко було десь. Це колись, мама моя від з Кучерова, та й там в тому куті то робили ту гусенку, я пам'ятаю, мала була, то так, то там було, я знаю, тих гойдалок зо 8, що то сідали і отак крутилися, отак. Вау. Хлопці, як робили цю гусенку, то брали колеса, ці шини, палили, щоб, бо то в другому куті робили і йшли, підрізали ті гусенки. Одне на другого, як, я знаю. Кут на кут, ніби. Да. Та й це, підрізали їх, і вони цілу ніч там дежурили. Рано приходили, очі тріщали від сажі. Вже в неділю то танці не було, бо це Пасха була, а вже в понеділок танці коло тої гусенки. Вівторок танці, там вже дивлячись, як хлопці, як мали час, а ні то після роботи вже, бо то вже, як може колись там ніхто ніде не робив, там в селі робили, а вже як при Союзі зайшли, мав кожен роботу свою, то вже не мав часу сидіти вдома. Ось таке було. Дякую вам гарно. Вийшла матьотка, не знайшла, вирвала квітку, да й прийшла. Ой, хто ж мене шевлею знайде, Виявилось менш витривалим, ніж драниця. Драничка стоїть, а бляха така, пока. Якийсь металевий лист, але дуже-дуже тонкий. Він виглядає досить такий, не особливо цупкий. Але мені здається, що це його вітер пообривав. Оце мені подобається в Снячеві над цими стайнями, ці хрести. Теж дуже красиві. Тут жили, Цикл тут жила. Цикл Віоріка. ой, там саду садочку, скопаю я грядочку, скопаю я грядочку, посаджу я вишеньки, посаджу я вишеньки. Вишня зродить ягідки, вишня зродить ягідки, а наші є та й дівки, а наші є та й дівки, мають хустки й шилянки, мають хустки й шилянки. А чоботи буксові, а чоботи буксові, до роботи всі скорі, до роботи всі скорі, а наші є парубки, а наші є парубки. Зараз такий час, коли більшість українців не можуть подорожувати Україною. І ми дуже щасливі, що ми можемо записувати
ці відео про рідний край, про Буковину і ділитися традиціями, які збереглись, ділитися тим, чим зараз живе село. І це все можливо завдяки підтримці наших партнерів. І ми особливо тішимось, коли нас підтримує місцевий бізнес. Таким партнером для нас є інтернет-провайдер Інтелект, власне, завдяки якому і виходить це відео.